Корабель допомоги підтримує новогродівських маломобільних хворих. У співпраці з місцевим центром первинної медико-санітарної допомоги благодійний фонд потурбувався про літніх мешканців громади. Серед пацієнтів, які мають декларації з лікарями нашого закладу, велика частина – це люди похилого віку. І частіше за все – це особи, які маломобільні та потребують паліативної та спеціалізованої медичної допомоги. Тому ми для того, щоб надавати цю допомогу в повному обсязі, звернулись до фонду «Корабель допомоги», для того, щоб вони допомогли нам, придбали для нас таку автівку. Автомобіль привезли з-за кордону. Десь він вже працював. Тепер буде їздити дорогами Новогродівки і сіл громади. Він обладнаний кардіографами та дефібриляторами, інфузійними помпами для вентиляції легень та всім іншим. Є паліативна група, будемо виїжджати. Є пацієнти, які не в стані добратися до лікарні. Тобто пожилі дідусі, бабусі, не ходячі. Будемо виїжджати, оказувати услуги. Але пан Антон сподівається, що надавати допомогу в дорозі пацієнтам не доведеться. А ось водій комунтеху, якому придбали новий сміттєвоз, буде не тільки кермо в руках тримати, а й кожною кнопкою керувати. Тим більше, що йому машина подобається. От кабіна, да. Комфортна, да. Комфортна. Уютна. Обзор большой. Сміттєвоз з заднім завантаженням буде працювати у приватному секторі. Він здатен прийняти вантажу у 2,5 рази більше, ніж наявні у підприємстві машини. Має також високий коефіцієнт ущільнення побутових відходів та універсальну систему підйомного механізму. Зараз відкриваємо ззаді бункер. Пану Олександру на День комунальника вручили нагороду від обласного керівництва. І цю автівку він теж сприймає як своєрідний подарунок до професійного свята.